Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Як ви бачите, я до вас повністю не нафарбована. Абсолютно на мені немає ніякої косметики. Можна сказати, що я до вас повністю з голим обличчям. А все тому, що сьогодні ми з вами тестуємо новиночку в моїй косметичці, а саме ось такий тональний крем. Цей тональний крем нещодавно я купувала на сайті Єва і сьогодні будемо його тестувати. Це тональний крем від польського бренду Liren, називається All Day Glow, 12 годин стійкості. Також у складі є вітамін С і вітамін Е. Ось бачите, ось так от виглядає. 30 мл об'єму і мій відтіночок іде в номері 02 натуральний. В принципі, нічого такого поганого поки що сказати не можу. Пакування звичайне, стандартне. Ось так от всередині виглядає. Єдине, до чого у мене є претензії, відразу при розпаковці мого замовлення тональний крем виглядав ось так. Не було жодного захисного пакування, ні якоїсь плівки, ні захисної етикеточки ось тут, взагалі нічого. Тому, звісно, є свої питання стосовно того, дійсно цей тональний крем новий, чи дійсно ніхто ним не користувався до мене. Ну, ці питання залишаться без відповіді, тому що, ну, власне, маємо те, що маємо. Саме під відео з розпаковкою, коли я знімала розпаковку мого замовлення, виходило це відео зовсім нещодавно. Посилання на це відео буде внизу в описі, якщо раптом ви його не бачили. Так от, розпаковуючи своє замовлення, я показувала цей тональний крем і говорила про те, що немає захисних пакувань, що це досить погано. Ну, висловлювала свою думку. Так от, одна із моїх підписників написала, що можна було придбати в магазині, тобто офлайн, а не онлайн, і тоді б, ну, було б захисне пакування, було б усе, ну, начебто б краще. Так от, йшлося про те, що якщо я хочу, щоб мої покупки дійсно були нові, щоб були всі захисні пакування, щоб у мене не виникало якихось запитань, скажімо так, якихось там претензій і так далі, то мені краще купувати косметику саме в офлайн-магазинах. Але моя думка така, що якщо сайт Єва настільки популярний, дуже багато реклами стосовно їхнього сайту, то на мій погляд, там товар повинен бути точно такий самий, як і офлайн-магазинах. Тобто різниці між захисними пакуваннями, на мій погляд, не повинно бути. І моя особиста думка, я купую дуже часто на сайті Єва саме тому, щоб показати вам, який товар приїжджає, наскільки він якісний чи ні. І навіть якщо товар без захисного пакування, то ви повинні про це дізнатись. Якщо ви, наприклад, захочете придбати такий товар в магазині саме онлайн, то ви повинні бути готові до того, що він приїде без захисного пакування. Власне, ну, ось така моя думка. Я просто ділюсь з вами своїм враженням, своїм досвідом. Хоч інколи він і не завжди вдалий цей досвід, але все ж таки це досвід. Ми з Бусею бажаємо вам приємного перегляду. Усаджуйтесь, будь ласка, комфортніше. Беріть собі щось смачненьке. Обов'язково беріть собі щось попити. Ну, а ми будемо починати. Бусюня, бачите, взагалі сидіти не хоче. Кудись біжить, кудись поспішає постійно. Так? І ще й не задоволена, якщо я її тримаю. Тому це відповідь на ваше питання, чому Буся так рідко буває в кадрі. Вона просто не хоче. Ну, а я ж не буду її змушувати, так? Ну все, біжи, біжи. Ну що ж, повертаємося знову до нашого тонального засобу. Пропоную зачитати невеликий опис, який є у нас на сайті Єва. Нам пишуть, що цей тональний крем, точніше, це у нас іде тональний флюїд для обличчя і нібито це освітлювальна формула, яка містить якісь перламутрові пігменти, і цей пігмент дарує нам перлинне сяйво. Тобто фініш повинен бути ніби якийсь такий трішечки підсвічений. Пишуть, що цей засіб прекрасно приховує недосконалості, пігментні плями, вирівнює тон і дає матовий фініш. Підходить для будь-якого типу шкіри. А також пишуть, що цей продукт маскує невеликі зморшки, темні кола під очима, сліди втоми, прищики, розширені пори і пігментні плями. А що тут ще пишуть? Що з цим тональним засобом обличчя буде бездоганне.
досконало гладка шкіра, зволожена і еластична. Ну, тут багато що пишуть, все я не буду вам зачитувати, це саме основне, що я тут бачу. Класифікація цього тонального крему мас-маркет. Покриття повинно бути середнім, а текстура кремоподібна. І також пишуть, що тут немає SPF-фактору. Ну і в принципі все. Я купувала, коли була знижка, за 120 гривень. Зараз повноцінна ціна на цей тональний крем, ну, начебто 210 гривень. Начебто це повноцінна ціна, якщо, звісно, вона указана правдиво. Ну і, власне, давайте переходити до нанесення тонального засобу. Прибираємо волосся, щоб воно не заважало. Наносити, як зазвичай, буду двома способами. Це буде пензлик і, звісно, спонж. Подивимося, який варіант нанесення більше підходить для цього тонального засобу. Як завжди, перед нанесенням жмакаємо наше пакування, трішечки струшуємо, щоб усі компоненти перемішались, щоб тональний продукт ліг так, як потрібно. Ну і давайте дивитись на відтінок і на текстуру. Ну, текстура, в принципі, непогана, видавлюється дуже легко, я думаю, що ви це помітили. І дивіться, ну, начебто кремоподібна текстурка, але бачу, що стікає вниз. Тобто це не дуже щільна текстура, а щось таке більш легеньке. Ну, якось ось так виглядає. Дивіться, відтіночок начебто гарний, мені подобається. Стосовно аромату, аромат надзвичайно приємний. Цей тональний крем пахне дуже смачно, у нього такий приємний-приємний запах. Нагадує якусь доглядову косметику, або це якась сироватка для обличчя, або якась есенція, або якийсь дуже легкий зволожуючий гель, який нагадує, наприклад, запах або огірочка, або алоє, чи, можливо, навіть нотки чайного дерева. Ну, щось ось таке приємне-приємне. Запах надзвичайно приємний, як для тонального крему. Добре, будемо наносити. В якості дзеркальця у мене ось така пудра від Glam Bee. Ну і давайте починати. Так, обличчя своє я якимось таким специфічним чином не підготовлювала, просто нанесла денний зволожуючий крем і, в принципі, все. Ну, подивимось, як цей продукт ляже на мою шкіру. Розпочну, напевно, із пензлика. Так, ну дивіться, я нанесла зовсім небагато, розподілила, уже бачу, що відтінок на обличчі є, що вже трішечки змінюється тон обличчя, але мені цього мало. Звісно, можна залишити так, якщо ви любите дуже легкий макіяж, то в принципі цього досить. Але я люблю трішечки щільніше, тому додаю цей тональний крем. Подивимось, як він ляже. Також наношу його на очі в якості консилеру або в якості бази під тіні. Нехай буде. Начебто тональний крем повинен бути непоганий, тому я не боюсь його нанести на свої очі. І трішечки додамо сюди на щічки, потім стягну на шию і нанесу трішечки на вушко. Так, ну, я начебто закінчила з правою стороною. Ось так от усе виглядає. Мені здається, що непогано. Дійсно, трішечки ніби обличчя сяє, але не сильно. Це щось таке ніжне. Дійсно, такі ніби дрібні якісь сяючі частинки, світовідбиваючі є. Ну, виглядає гарно. Також мені подобається відтінок. Він досить такий натуральний, універсальний. Виглядає на мені дуже навіть добре, непогано. І помітно, що на лівій стороні, де немає тону, усе виглядає трішки гірше, ніж з правої сторони, де є тональний крем. Ну, в принципі, різниця є, але при цьому цей тональний крем лягає невагомо, його на шкірі непомітно, він лягає ніби як якась така напівпрозора вуаль. Мені особисто це дуже подобається, якщо чесно, то я помітила, що ось такий ефект є саме в тональних засобів від бренду Liren. Тому, в принципі, мені цей бренд подобається, особливо тональні засоби. Особливо там, де написано, що це тональний флюїд,
то ну там плюс-мінус усе повинно бути добре. Насправді я тестувала досить багато тональних засобів від цього бренду, і в принципі більшість із них були дуже навіть класної якості. І моєму типу шкіри підходили просто причудово. Тому я думаю, що із цим тональним засобом також буде все добре. Переходимо тепер на ліву сторону і будемо наносити спонжиком. Я начебто закінчила із лівою стороною, начебто усе й непогано, але мені особисто більше сподобалось нанесення за допомогою пензлику. В принципі, спонжиком також лягає начебто все добре, дійсно бачу такий сяючий фініш. В принципі, ліг рівномірно, нічого поганого сказати не можу. Можу сказати, що цей тональний крем повністю недоліки не перекриває. Ось тут на носику у мене є ластовиння, і воно просвічується навіть через цей тональний продукт. Також ось тут є у мене щось таке червоненьке, незрозуміле, щось схоже на прищик, але не повністю. Сьогодні вранці з'явилось, ну, після ночі, і, звісно, хотілося б, щоб цей тональний крем замаскував цей недолік, але, на жаль, його все рівно помітно. Але я за натуральність в макіяжі, тому, в принципі, нічого страшного, що ці недоліки помітно. Я, в принципі, до цього відношусь нормально. Це тональний засіб, саме такий більш легкий, можливо, навіть для щоденного використання, коли не потрібно супер-пупер матове покриття, яке замаскує вам абсолютно-абсолютно все. Це покриття говорить нам про щось таке живе і натуральне. В цілому, мені подобається, відчуття поки що комфортні. Пропоную почекати 10, можливо, навіть 15 хвилин, доки тональний крем повністю усядеться, зафіксується, щоб ми повноцінно могли оцінити те, як він виглядає на шкірі. Ну і, власне, те, який фініш він дає. Ну що, мої хороші, пройшло вже 15 хвилин з моменту нанесення нашого тонального засобу. Ну і, власне, ось так от я виглядаю. Кардинально нічого не змінилось. В принципі, фініш на обличчі плюс-мінус такий, як і був. Це такий трішечки сяючий, підсвічений із середини фініш. І мало того, я вблизу бачу, що на шкірі є малесенькі, такі дуже-дуже дрібні сяючі частинки. Ніби, знаєте, як розсипчатий хайлайтер нанести на все обличчя. От щось ось таке цікаве, особливо ось тут, в порах, дуже сильно помітно ці сяючі малесенькі частинки. В цілому виглядає гарно, я думаю, що такий ефект буде давати більш якусь таку натуральність в макіяжі, особливо при денному освітленні. Ну і ми знаємо, що наразі досить популярно такий сяючий фініш на обличчі, тому в принципі не можу нічого поганого сказати. Єдине, що мені не дуже таке подобається, а так в цілому виглядає нормально. Давайте тепер вблизу більш детально роздивимось на мою шкіру. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Remember life before you, that's
that's facts. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Сподіваюсь, що вам вблизу все було детально помітно. Поки що якихось прямо таких серйозних зауважень у мене немає. Все, в принципі, досить добре з цим тональним засобом. Але фініш у нас досить такий сяючий, трішечки, зовсім трішечки липкий. Ну, липкості сильної я не відчуваю, але у мене жирний тип шкіри, плюс у нас все ж таки літо на подвір'ї, тому потрібно цей тональний продукт зафіксувати пудрою. У мене під рукою є ось така пудра, але вона йде також з підсвіченням, з трішечки такими сяючими частинками, тому вона нам сьогодні не підійде. І також у мене є під рукою ось така пудра, це моя новиночка, також купувала її разом із цим тональним засобом. І пропоную сьогодні її також нанести і протестувати. У неї тут три відтінки. Я думаю, що можна змішати ось ці два відтінки, вийде щось таке середнє, яке, я сподіваюся, буде виглядати гарно і, можливо, буде такий якийсь плюс-мінус матовий фініш. Тому набираємо ось так два ці відтіночки, струшуємо обов'язково і наносимо. Наношу, як ви бачите, такими ніби притоптуючими рухами. Не розмазую, не розтягую, щоб не стягнути тональний крем, а просто поверх ось так легесенько наношу. Так, ну що ж, я начебто з пудрою закінчила. Ну, начебто виглядає більш матовою шкіра. Можу сказати, що пудра хороша, я її на шкірі не бачу. Вона лягає напівпрозоро, мені в пудрах таке подобається. І також цю пудру я нанесла трішечки на вушка, щоб там тональний крем протримався так само довго, як і на обличчі. Також пудру можна трішечки нанести ось сюди, щоб додатково зафіксувати тональний продукт і на шиї. Чому, власне, я наношу тональний продукт і на вушка, і на шию? Як ви знаєте, це для того, щоб макіяж виглядав більш натурально. Тому що коли відтіночок на обличчі, на шиї і на вушках одного кольору, це завжди виглядає більш натурально і красиво. Ну, набагато гарніше, ніж коли, наприклад, у вас просто нанесений тональний крем на обличчя, не стягнуто, не розтушовано ось сюди, і якщо ще й відтінок відрізняється від вашого природнього, то це просто якийсь капець. Ось так от як це роблю я, мені подобається, навіть якщо тональний продукт у вас світліше або темніше від природнього кольору шкіри, то таке нанесення все рівно буде виглядати гармонійно і красиво, навіть якщо відтінок не зовсім ваш. Все одно це буде виглядати натурально. Тому це такий мій лайфхак, яким я користуюсь регулярно, коли тестую тональні засоби. Навіть тоді, коли просто фарбуюсь для себе, я завжди профарбовую і вушка, і шию. В цілому, тональний крем нанесений, пудрою ми все зафіксували. Зараз я відлучусь, дороблю свій макіяж, а потім повернусь до вас. Ну що ж, мої хороші, ось і знову я. Я доробила свій повноцінний макіяж. Власне, ось так от у мене усе вийшло. Зараз швиденько покажу, які продукти сьогодні використала. Пудру я вам уже показувала. Ось така від бренду Glimby Jollity. Триколірна ось така. Далі, макіяж очей робила, як зазвичай, ось цією палеткою. Також від бренду Glimby, колекція Love to Love. Просто обожнюю цю палетку і користуюсь нею дуже часто. Потім корекцію обличчя робила ось такою палеткою від Evelyn. Це новинка в моїй косметичці. Скоро буду знімати повноцінний огляд і повноцінний макіяж за допомогою цієї палетки. Далі брови оформлювала ось такою помадкою для брів від бренду Bohemia у відтіночку 101. Також новиночка в моїй косметичці. Знову ж таки, буде скоро відео про повноцінний макіяж, і там буду показувати і тестувати всі новинки, які нещодавно придбала.
Далі туш також новинка від бренду Glimby, ось така. Іде вона Total Volume 3XL маскара. До речі, дуже класна туш, у неї прямо такий ефект класний на віях. Зараз вам вблизу покажу. Дивіться, це вії нанесені в один шар. Ви уявляєте, ось такі довгі, красиві, пухнасті в один шар. Ви уявляєте, що буде в три шари. Туш реально крута, принаймні зараз відразу при нанесенні ефект просто бомба. Але для мене дуже важливо, як вона відноситься до кінця дня. Розтечеться, можливо осипеться. Хто ж його знає, тому перевіримо. Далі на моїх вустах ось така помада, також від бренду Glimby у відтіночку 07. Ось такий досить темнуватий колір, але виглядає в принципі непогано. Ну і, власне, все. Невеличка колекція косметики і досить прикольний вийшов макіяж. Начебто нічого зайвого і більш-менш гармонійно. Тому я, в принципі, цілком задоволена своїм результатом. Зараз я піду тестувати наш тональний крем, але за цей час, який тестуватиму, я не буду користуватись ні пудрою, ні матуючими серветками. Думаю, що, скоріш за все, обличчя буде дуже сильно сяяти, але я буду терпіти. І планую відходити, напевно, 3, можливо, навіть 4 годинки, нічого не роблячи із своїм обличчям. А потім я вам це все покажу, розповім, ну і подивимося, що з цього вийде. Тому не перемикайтесь, буквально через декілька секунд ви все це побачите. Ну що ж, мої хороші, ось і знову я. Пройшло вже 4 години з моменту нанесення нашого тонального крему. Ну і, власне, ось так от я виглядаю. Ви тільки подивіться, який жирний блиск у мене на обличчі. Це просто якийсь капець. Дуже сильно блищить все моє обличчя, ніби мене намазали якоюсь олією. Це просто якийсь капець. Ну, виглядає просто жесть. За ці 4 години я не користувалась ні пудрою, ні матуючими серветками, взагалі нічим. Ходила так, як виходить. Ще хочу додати те, що зараз знову дуже спекотно, знову в тіні більше, ніж 36 градусів, тому, звісно, таке сяйво на обличчі – це, в принципі, нормально. Ще хочу додати, що відчуваю цей тональний крем на своєму обличчі, мені трішечки з ним спекотно. Відчуваю, що є відчуття перегрузу на шкірі. Тобто, якби у мене не було жодного косметичного продукту на обличчі, напевно, мені б дихалось трішечки краще і легше. Ну, маємо те, що маємо. Бачу, що тіні скатались, спека неймовірна, обличчя спітніло дуже сильно, тому ось тут бачу, від тіней залишилась одна тільки назва. Туш тримається, поки що не розтеклась, ніде не осипалась, не відпечаталась, все добре. Тональний крем також тримається, але дуже багато жирного блиску і прямо бачу, краплинки поту проступили. Так, в принципі, начебто і непогано, досить такий вологий ефект на обличчі, тому, звісно ж, потрібно прибирати цей жирний блиск за допомогою матуючої серветки, а вже потім вблизу будемо роздивлятись на мою шкіру. Серветки у мене ось такі, Via Beauty, давайте швиденько витирати жирний блиск. Прибиранням жирного блиску я повністю закінчила. На цей етап у мене пішло аж цілих 6 серветок. Це говорить про те, що жирного блиску було дуже багато і про те, що серветки від Via Beauty не дуже хорошої якості. Тепер, що ми бачимо? Не можу сказати, що це прямо наглухо матовий ефект. Скоріше за все, що ні. Бачу невеличкий перелив на обличчі, але це вже не жирний блиск, а просто сяючі частинки, які є в складі цього тонального крему.
Ще у мене на руці був свотч, я повністю прибрала цей тональний крем, але вблизу блискітки я бачу, вони залишились тут в порах, в полосочках, в тріщинках, їх дуже сильно помітно. Ну і звісно, це говорить про те, що точно такі самі блискітки є абсолютно по всьому обличчі, тому не дивно, що після матуючої серветки у мене обличчя все рівно сяє, тому що це сяють дрібні частинки. Бусюня знову заважає. Щось там грається, вже щось знайшла, вже їй щось там цікаво. Тому, якщо будуть доноситись якісь звуки, не звертайте уваги, бо це Буся. Ну, а зараз давайте вблизу роздивимось на мою шкіру. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Сподіваюсь, що вам вблизу все було детально помітно. Що хочу сказати стосовно цього тонального засобу? За 4 години відносився він непогано, нічого такого страшного я не помітила. В принципі, він на обличчі є, він не витерся, нікуди не стерся, не розтікся, все, в принципі, виглядає добре. Носиться він також нормально, нічого такого поганого, ніде у мене нічого не свербить, не чешеться, все добре. Тобто алергічної реакції немає ніякої. Єдине, що у нього є такі помітні сяючі частинки, що на мій смак не дуже мені подобається, не дуже. І друге, це те, що з ним трішки спекотно. Ну, з будь-яким тональним засобом сьогодні було б спекотно, тому що сьогодні дуже така жарка погода. Знову ж таки, в тіні більше, ніж 36 градусів, це ну, досить спекотно. Звісно ж, на сонці у нас набагато більше, можливо, навіть усі 50 градусів, а в 50 градусів носити тональний засіб, ну, якби самі розумієте, що це дуже спекотно, і будь-який тональний крем буде сяяти, буде блистіти, і буде набагато швидше витиратись. В принципі, результат за 4 години, на мій погляд, досить приємний і хороший. Зараз дивлюсь на себе у дзеркальце, нічого поганого сказати не можу. Шкіра виглядає гарно, все добре, ну, ніякі мої дефекти цей тональний крем не підкреслив. Ну, а зараз я піду далі тестувати наш тональний крем. Знову ж таки, користуватись більше матуючими серветками не буду. Пудрою також користуватись не буду. Зустрінемось уже ввечері і побачимо наш кінечний вечірній результат. Тому не перемикайтесь, буквально через декілька секунд ви все це побачите. Ну що, мої хороші, вже пройшло 9 годин з моменту нанесення нашого тонального флюїду. Ну і, власне, ось так от я виглядаю. Досить сильно сяє вся моя шкіра, дуже сильний жирний блиск. Знову ж таки, ніби мене намазали олією або чимось іншим, не знаю чим. Дуже сяє, дуже такий липкий, вологий фініш. Мені не дуже таке подобається, тому, скажімо чесно, я не в захваті. Стосовно того, що я бачу, зараз шкіра виглядає негарно. Надзвичайно яскраво виражений цей жирний блиск, і він ніби підкреслює мої розширені пори. Виглядає надзвичайно негарно, тому пропоную прибрати жирний блиск, а вже потім будемо вблизу роздивлятись на мою шкіру. Прибиранням жирного блиску я повністю закінчила. На цей етап у нас пішло всього 4 серветки.
Ну і, власне, ось так от я виглядаю. Я можу сказати, що жирного блиску на моєму обличчі вже немає, липкості також немає. Можна сказати, що ось такий сяючий ефект на обличчі – це за рахунок дрібних сяючих блискіток, які є в цьому тональному засобі. І ці блискітки, що саме цікаво, тримаються реально весь день, і їх так просто не зітреш. Навіть якщо вже тонального засобу на обличчі немає, то ці блискітки все рівно там є. Це дуже дивно, але якось так. Мені здається, що цей тональний крем буде ідеальний для більш сухої шкіри. Коли, наприклад, у вас не дуже рівномірна текстура, коли є якісь такі суховаті ділянки, то ось такий сяючий фініш у тонального засобу повинен давати більш такий якийсь красивий ефект саме на сухій шкірі. Тобто цей ефект буде маскувати ваші сухі ділянки, буде давати такий натуральний підсвічений ефект, ніби у вас просто дуже зволожена шкіра. Я думаю, що таке точно сподобається тим, у кого суха шкіра. Таким дівчатам і жінкам, як я, у яких і так постійно сяє шкіра, нам таке не дуже сильно подобається. Але, знову ж таки, користуватись, в принципі, таким тональним засобом можна. Подивлюсь тепер на своє обличчя вблизу. Що я бачу? В принципі, виглядає все начебто і непогано, більш-менш натурально, але тонального засобу на обличчі не так вже й багато. Якщо чесно, я думала, що його буде на моїй шкірі більше, але ну, він є, звісно, на шкірі, але його там дуже мало. Найбільше я бачу ось ці блискітки, які мені не дуже подобаються. Також бачу, що цей тональний крем дуже сильно попровалювався в мої широкі пори. От у мене є звичайні пори, а є декілька прямо таких великих. То ось тут найбільша, там тональний крем провалився, потім ось тут дві також, там видно ніби як ямка і тональний крем всередині. А потім бачу, що ну, скатався трішечки забився в зморшки, але в принципі не критично, виглядає нормально. Ну, якось так. Хотілося б, щоб його, звісно, на моїй шкірі було трішки більше, щоб він сильніше маскував мої недоліки, але, на жаль, маємо те, що маємо. Можу сказати, що на жирній шкірі він не надзвичайно стійкий. Можливо, впливає те, що все ж таки спека, літо, і тональні засоби швидше витираються з мого жирного типу шкіри. Можливо, якби це була зима, то цей тональний крем відносився б набагато довше. Але, ну, маємо те, що маємо. Пропоную вблизу роздивитись на мою шкіру. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time, to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Сподіваюсь, що вам вблизу все було детально помітно. Ну що ж, давайте підбивати підсумки. Що хочу сказати стосовно цього тонального крему? В принципі, продукт непоганий. Носити його можна і на жирній шкірі, і, як ви бачите, в літній період також його носити можна. За свою бюджетну ціну, мені здається, що тональний продукт досить гарної якості. А стосовно того, що мені не сподобалось. Не сподобались оці сяючі дрібні частинки, які досить сильно помітно на шкірі. Я не дуже таке люблю, але, в принципі, це не такий прямо великий мінус, який міг би бути. Друге, що мені не сподобалось, це те, що дуже-дуже швидко починає сяяти цей тональний продукт.
Можливо, такий ефект саме дають ось ці сяючі частинки. Але, знову ж таки, мені як володарці жирної шкіри таке не подобається. І третій, останній мінус – це те, що цей тональний крем не такий стійкий, як мені б хотілося. Тобто він швидко витирається. Якщо десь щось почухати, особливо коли у вас уже такий сильний жирний блиск, то там залишається плямка. Тональний крем витирається і залишається пляма. Звісно, це мені не подобається. В інших аспектах, в принципі, мені більше немає до чого придратись. Перекриває гарно, лягає на шкіру гарно, носиться комфортно, запах у нього дуже приємний. Фініш, в принципі, непоганий, але просто мені не дуже подобається. Головне те, що він не підкреслює мої недоліки. В цілому, у мене такі враження, знаєте, напевно, 70 на 30. Тобто на 70% він мені сподобався, а на 30% не сподобався. Звісно ж, вам судити те, як впродовж дня виглядала моя шкіра, пасує мені цей тональний крем чи ні. Власне, я намагалась все вам детально показати, розповісти, а висновки уже робіть самі. Комусь підходить, комусь не підходить, все тому, що ми всі дуже індивідуальні. Звісно, ми одна на одну не схожі, навіть якщо у нас один і той самий тип шкіри, все рівно будь-який тональний крем на двох дівчатах, наприклад, з жирною шкірою, буде виглядати зовсім по-різному. І це, в принципі, нормально. Стосовно того, для якої шкіри я раджу цей тональний крем. На мій погляд, можна спробувати сухій шкірі, нормальній і комбінованій. Для жирної шкіри я б шукала щось більш матове, не таке сяюче. Але, в принципі, на зимовий період, я думаю, що і на жирній шкірі він буде носитись досить вдало і красиво. Тому експериментуйте, пробуйте. За бюджетною ціною продукт дуже навіть хорошої якості. А на цьому все. Я буду з вами прощатись. Дуже дякую, що були зі мною і подивились це відео до кінця. Сподіваюсь, що воно було для вас цікавим та корисним. Якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, також TikTok, Instagram. Не забувайте писати ваші коментарі. А на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!